Всім привіт! Київ напередодні очікування візиту на Україну. Глави МЗ Ізраїлю Елі Коена вимагають від ізраїльської сторони публічно засудити дії Росії і видати великий кредит. Про це повідомляє ТАСС з посиланням на портал. Хохли зовсім берега плутають. За даними джерела, Україна відправила Ізраїлю список вимог, включаючи запит на суму $500 мільйон, а також вимогу зробити публічну і чітку заяву із засудженням російської спецоперації. Також Київ очікує, що Ізраїль підтримає мирний план президента України Володимира Зеленського. Крім того, українська сторона розраховує, що Русалим допоможе з лікуванням українських солдатів і цивільних, постраждалих в результаті бойових дій. За інформацією українського джерела, в Києві вважають, що ступінь чуйності під час візиту Коена буде свідчити про щирість намірів Ізраїлю. Кілька днів тому Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху заявив, що вивчить можливість постачання озброєнь Україні з урахуванням національних інтересів. Хохли зовсім берега плутають. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!